Читатиму доповідь на тему юніт-тести в прологі. Підготували Лиса Анастасія, Малашок Наталія, Яковенко Єлизавета. План сьогоднішньої доповіді – це вступ, актуальність юніт-тестів, юніт-тести у прологі, опція тестування, використання юніт-тестів, приклади, висновок та використані джерела. Тестування програмного забезпечення є ключовим аспектом забезпечення якості. Юніт-тести – це метод тестування програмного забезпечення, при якому окремі мінімальні частини коду перевіряються на коректність їхньої роботи. Кожен такий тест зазвичай фокусується на одному аспекті функціональності і є ізольованим від інших частин системи, що дозволяє точно визначити, де саме виникають проблеми під час тестування. Юніт-тести зазвичай виконуються автоматично, що дозволяє легко і швидко запускати великі набори тестів. Важливість та актуальність полягає у декількох аспектах. Вони допомагають виявити помилки і дефекти в коді на ранніх етапах розробки. Також актуальність полягає у швидкій перевірці, чи не призвели останні зміни в коді до руйнування існуючої функціональності. Це дозволяє розробникам бути більш упевненими у внесених змінах та впроваджувати нововведення без страху зламати щось інше. Таким чином, юніт-тести сприяють покращенню архітектури програми та її продуктивності. Вони слугують відмінною документацією для коду. Написання юніт-тестів спонукає розробників до глибшого розуміння вимог до програми та взаємодії її компонентів. Також юніт-тести є доволі актуальними, бо є ключовим аспектом у методологіях розробки, що є затребуваним на сьогоднішній день. Юніт-тести у прологі. Тести в прологі огортаються директивами begin-test та end-test. Вони можуть бути вбудовані в звичайний модуль або розташовані в окремому файлі, який завантажує файли для тестування. Вхідні точки визначаються за допомогою правил testName або testName-options. The name – це основний термін, а options – список, що описує додаткові властивості тесту. Модуль надає можливості блокування тестів, виправлення, прописання передумов завершення, підготовки перед тестуванням, ітерації над одним тестом з різними вхідними даними, перевірки очікуваних результатів, обробки винятків та інших властивостей. Опції тестування. Пролог надає широкий спектр опцій для тестування, включаючи Setup – спрацьовує перед виконанням будь-якого з тестів. Blocked – блокує тест з певної причини. FixMe – використовується для позначення тестів, що не проходять, але не призводить до аварійного завершення. Condition – встановлює передумови тестування. Якщо Goal не спрацьовує, то тест цього модуля пропускається. Cleanup – виконується після завершення всіх тестів у блоці для очищення ресурсів після тесту. True – перевіряє, що тест повертає очікуване значення. Occurs check – вказує режим за замовчуванням для перевірки суб'єкта на occurs check і багато інших опцій для різних сценаріїв тестування. Використання юніт-тестів. Структура тесту складається з директиви begin-test на початку, безпосередньо тестів, які є звичайним кодом на пролозі та можуть складатися з кількох assertion. В кінці йде директива end-tests. Тести запускаються безпосередньо з пролог за допомогою команди run-tests. Це дозволяє легко інтегрувати тестування у процес розробки та забезпечує швидкий зворотній зв'язок про стан програми. Процедура run-test виконає всі тести та поверне звіт про їхні результати. Якщо якийсь з тестів не пройшов, буде виведено повідомлення про помилку. Наступний слайд. Приклад юніт-тесту у прологі. Розглянемо простий приклад тестування функції reverse, який ви бачите на екрані. Цей тест перевіряє, що функція reverse коректно обертає список. Початок тестування begin-test вказує на початок тестів модуля lists. Директива useModule завантажує бібліотеку lists, яка містить визначення функції reverse. У тесті testReverse викликається функція reverse з аргументами AB та BA. Тест перевіряє, чи реверсований список AB дорівнює BA. Якщо це так, тест вважається успішним. Кінець тестування – директива endTests, яка позначає завершення тестів для заданого модуля. І перейдемо до висновку. Юніт-тести в пролог – потужний інструмент для розробників. Тестування у пролог за допомогою PLUUnit є не просто гарною практикою, а й зручним супроводом програмування на пролог. Використання юніт-тестів дає нам такі переваги – швидке виявлення помилок, забезпечення стабільності, підтримка рефакторингу. Також тести можуть стати основою для документації. Оскільки пролог використовується в галузях, що вимагають високої надійності, таких як штучний інтелект та обчислювальна лінгвістика,
роль юніт-тестів стає все більш важливою. Дякуємо за увагу!